71 за, 0 проти, 0 утримались. Прийнято рішення по фракційну. Покажіть. Європейська солідарність 22, удар Віталія Кличка 20, єдність 7, Батьківщина 7, Слуга народу 0, Слуга народу 0. І не знецінюйте коштовне, не заобійця у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Я не люблю адептів пофігізму, що служать не тоді і не тому. Я не люблю сфальшовану харизму і не справжнього їх свата і кому. Я не люблю квартального цинізму на виступах з горілкою і борщем. Я полюбляю виразну і грізну велику постать перед глядачем. Я не люблю, що генерал Залужний у блазнів нині явно не в честі. Все через те, що гарний він не дужий і від них на недосяжній висоті. Я не люблю, коли стріляють спину чужинським, облизнувшись язиком. Я не люблю, коли в притул людину рівняють із московським барсуком. Я не люблю, коли на переправі обмінюють коня на ішака і виливають у річку саперові за брашку від фігури пішака. Я не терплю сирка без шоколаду під кашу із старішнього вівса і не вважаю смак до страв за ваду, коли жується сало й ковбаса. Ненавиджу, коли не бачать Ліну, легенду від поезії навік, і слухають німого Буратіну у позі, зображаючи калік. Я не люблю криві роти зі сцени, які міняють гривню на рублі і совість продають за макарени, щоб танцювати польку на балі. Я не люблю, коли виходять з залу, коли там голосують за добро, щоб висувати злобну і зухвалу гадалу на пекельному даро. Щоб не було почесним так і бути громадянином Києва тобі, Валерій Сила, тож не вминути Залужного приколотій юрбі. І не зламати слугам руки крила, бо інша у народу є мета, бо протиненькі та юрба безсила, як нечисть проти чесного Христа. Не братан, Валерій Сила за Висоцьким.